Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Карантин послабили, парки, магазини, кафе та перукарні відкрили. Однак спортзали, кінотеатри, навчальні заклади та масові заходи поки під забороною. Черги та відсутність дистанції. Дніпряни утримують спецквитки у громадський транспорт. Замість занедбаної території – затишний гай. Дніпряни власноруч прибрали смітник і висадили берези. Взяла нову висоту. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих отримала найвище спортивне звання – заслужена майстерка спорту України. І тепер про це та інше більш детально. У Дніпрі відновив роботу весь електротранспорт та 39 автобусних маршрутів. В яких напрямках вони рухатимуться і в якому режимі здійснюватимуть перевезення пасажирів – ця інформація зараз на ваших екранах. Деякі маршрутки працюватимуть у звичайному режимі, інші – у карантинному. А ще у громадському транспорті знов треба сплачувати за проїзд. Тому дніпряни, які придбали проїзний квиток, але не змогли ним скористатися під час карантину, можуть зробити це зараз. Те люди, которые приобрели проездной билет, они могут его пролонгировать. То есть в электротранспорте проездной билет будет пролонгирован. Это можно сделать по адресу проспект Сергея Негаяна, 49, либо уточнить, каким образом это будет организовано, по телефону 056-373-92-22. Нескінченні черги та сотні обурених людей. У пунктах видачі городяни намагаються отримати спеціальні перепустки для проїзду у громадському транспорті. Через послаблення карантину та відновлення роботи деяких підприємств збільшилася кількість претендентів на квитки. Де працюють пункти видачі жовтих квитків, дізнавалися журналісти відкритого. Люди возмущаються, обсуждають цей вопрос, всі жалуються. Такий настрій панує у черзі біля пункту видачі спецперепусток у міськраді. Через пом'якшення карантину у Дніпрі відновили роботу чимало підприємств. Але щоб дістатися до роботи, людям потрібно мати спецквиток. Отримати його можна у 5 пунктах. Вони розташовані у міськраді, Самарській та Новокодацькій райрадах, автотранспортному підприємстві та тролейбусному депо №2. Пані Ірина працює в ательє. Каже, відстояла у черзі понад годину і навіть не може припустити, скільки ще доведеться чекати. Мені потрібно передвигатися, мені потрібно за фурнітурою, мені потрібно в магазин, мені потрібно добратися, мені потрібен пропуск. Я поїхала тільки що в Новокодацький район отримати пропуск. Там теж черга, зібрали толпу, але там немає бланків. Я на таксі туди доїхала, я на таксі приїхала сюди, щоб отримати. Ну і бачу, черга тут в 3 рази більше. На відміну від ситуації на дворі, всередині триває спокійна і злагоджена робота. Пускають до пункту по 5-6. Процес видачі перепустки займає декілька хвилин. Пані Вікторія вже отримала свій спецквиток, хоча й довелося почекати. Прийшла отримати перепустку для себе. Отримала дуже швидко, але біля приблизно годину стояла у черзі. А вже отримувала декілька хвилин. Не все спокійно і біля тролейбусного депо №2. Тут величезний натовп. Одні городяни в масках, інші – без засобів захисту. Про дистанції мови не йде. Зростає і напруження у черзі. Шкодять людям тільки. Дивіться, що твориться таке. Відкрили – ви відкривайте. Але зробіть, подумайте, як це правильно відкрити. Це я прийшла сюди, то я повинна тут захворіти тепер. Стою в очереди уже больше 40 минут. Удивлена тем, что карантин у нас продлен до 22 числа. Все стоят, дышат в затылок друг другу, половина без масок. И это никого не смущает. Надежды получить пропуск... Надежда получить пропуск маловероятная, потому что в очереди сеет панику о том, что вчера их было 300, они закончились. У роботі громадського транспорту від 12 травня відбулися певні зміни. Однак незмінними залишилися декілька правил. При собі пасажирам потрібно мати спецквиток та засоби індивідуального захисту. А плата за проїзд її теж поновили, згідно чинного тарифу. Сьогодні на 39 маршрутів вийшло 680 транспортних засобів. Є обмеження по кількості перевезень пасажирів від
відповідно до кількості місць для сидіння в салоні транспортного засобу. Тобто стоячих пасажирів брати станом на сьогодні заборонено. Щасливчики, які вже отримали квиток, тепер можуть безперешкодно пересуватися містом. Кажуть, життя стає легше. Я вчора тільки отримала. Я ходила півгорода почти пішком к мамі. На сьогодні в місті вже видали понад 155 тисяч спецквитків. Але кількість заяв зростатиме, говорять у міськраді. Бо ж громадський транспорт Дніпра рухатиметься в обмеженому режимі до кінця карантину. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Регулярне авіасполучення наприкінці травня – Омана, заявляють у Міністерстві інфраструктури. До ухвалення офіційних рішень Кабміну про поновлення рейсів продаж авіаквитків передчасний. У відомстві кажуть, підготували зміни до відповідних постанов Кабміну. Їх потрібно затвердити, щоб відновити всі види сполучення. Однак продавати білети на 23 травня – це навмисно обманювати пасажирів. Щодо відкриття сполучення з іншими країнами, воно залежить від рішень відповідних урядів та епідеміологічної ситуації у світі. Вони відкрились. З 12 травня усі територіальні сервісні центри МВС поступово відновлюють свою роботу. Перший етап – надання повного спектру послуг щодо перереєстрації транспортних засобів. Щоб не наражати людей на небезпеку і дотримуватися карантинних вимог, головний сервісний центр запустив електронну чергу. Кожному відвідувачу призначать свій час. Онлайн-запис через офіційний веб-сайт. Ця електронна черга дозволить вам зекономити ваш час, не чекати поруч з сервісними центрами того часу, коли з вами буде спілкуватися оператор сервісного центру, не стикатися з великою кількістю громадян сервісних центрів і тим самим знизити можливість підхопити будь-яку інфекцію. І це взагалі зручно і цивілізовано. В Україні стартував перший етап тижня безпеки дорожнього руху. Його мета – привернути увагу до проблем аварійності на дорогах та зменшити кількість ДТП. Під час цього тижня патрульні проводитимуть просвітницькі кампанії та інформаційно-роз'яснювальну роботу серед учасників дорожнього руху. Карантин послабили, парки, магазини, кафе та перукарні відкрили. Натомість під забороною поки залишаються спортзали, кінотеатри, навчальні заклади та масові заходи. Як Дніпро поволі повертається до нормального життя. Далі в нашому сюжеті. Парк наповнений людьми. За місяць карантину ми відзвичайлися від такої картини. Однак обмеження послабили і городяни надолужують згаяне. Із задоволенням гулять в парках, зелених зонах та на дитячих майданчиках. Але, як і раніше, в масках. Я безумно рад, тому що сидіти вдома з дитином, з двома, безумно складно. Вони їздять на голову, мішають працювати. Навіть просто вийти на вулицю погуляти, їм скучно, тому що негде. Тішиться і донька Сергія Аріна. Зустрічі із гойдалкою вона чекала майже півтора місяці. Так, не вийду на площадку, тільки на качелях катаюсь. Людмила, мати півторарічної Лізи, також нетерпінням чекала виходу в світ. Каже, пояснити дитині, що прогулянки заборонені, неможливо. Дуже радісно, тому що дітки соскучились за ігрушками, за піском, за качелями. Запрацювали і торговельно-розважальні центри Дніпра, але з обов'язковим дотриманням карантинних правил. Про масковий режим і дотримання дистанції відвідувачів повідомляють одразу на вході. Стоять на території ТРЦ і дезінфектори. Донедавна тут працювали лише продуктові магазини та аптеки. На даний момент, якщо в процентному відношенні, відкрито 80% орендних площадей. З вчорашнього дня відкриті магазини. Магазини непродовольственных товаров. Закрыты на данный момент развлекательные зоны в торговом центре, фудкорт закрыт, кинотеатр, соответственно, тоже закрыт. Після послаблення карантину відчинились і деякі заклади громадського харчування. Хоча почаювати або пообідати можна тільки на відкритих терасах. В одному з ресторанів кажуть, ажіотажу поки не спостерігають, але перші відвідувачі вже завітали. Аби убезпечити гостей від поширення вірусу, столики розташовані один від одного на відстані у 1,5 метри. За столом не більше двох осіб. Замовлення роблять безконтактно, а видають їх в одноразовому посуді. Є два окошка. Перша окошка для заказу їжі, друга для отримання готового продукту і, в принципі, для оплати. Все на безконтактно. Гость сам підійшов, заказав, сам підійшов, забрав і розрахувався.
Все официанты в перчатках, масках и защитные очки. Повара на кухні також працюють маска, перчатка. На Дніпропетровщині свою роботу також відновили салони краси та перукарні. Але клієнтів приймають лише за попереднім записом. Перукарі працюють у масках та рукавичках, а для відвідувачів на вході антисептики. Закритими ж поки залишаються спортзали, кінотеатри, театри та навчальні заклади. Крім того, під забороною і масові заходи. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Підприємці можуть отримати допомогу на дітей віком до 10 років. Вона призначається на період карантину і упродовж місяця після його завершення. Підприємці, які мають малечу до 6 років, отримають по майже 1800 гривень. На старших дітей сплачуватимуть понад 2200 гривень. На ці гроші можуть розраховувати підприємці, які сплатили єдиний соціальний внесок за 2019 рік. Якщо ж фізична особа-підприємець розпочала роботу лише торік, то ЄСВ має бути сплачений за усі місяці після реєстрації. А ще потрібно подати документи до управління соцзахисту у паперовій або електронній формі. Документи, які подані на назначення допомоги в повному об'ємі, назначаються розглядатися органом соціальної захисту населення в течение 3 днів. Якщо заявленню додані не всі документи, то заявитель має право в течение 1 місяця со дня обращения принести документи, і тоді допомога буде назначена з місяця обращення. Засукали рукави та стали до роботи. Мешканці Дніпра власноруч прибрали смітник в районі вулиці Алмазної. Охочих долучитися до суботника розшукали у соцмережах. Аби позбутися купи сухих гілок, замовили спеціальну техніку. А для озеленення території придбали саджанці берези. Як дніпряни наводили порядок та садили дерева, бачила наша знімальна група. Звук сокири та бензопили чутно здалеку. Хащі з бур'янів зникають на очах, а сміттєві пакети швидко наповнюються непотребом. Інструменти для того, щоб удаляти ось ці насадження, щоб був проход, щоб можна було якось просматривати. Зібрати мешканців мікрорайону на суботник вирішила Юлія Гуртова. У соцмережі вона розмістила оголошення, і люди відгукнулися. Відмовився від відпочинку заради прибирання і Артем Могильченко. Озброївся лопатою та напилком і вийшов працювати разом з іншими місцевими жителями. Є проблема, ми їздимо в інші парки, ну, машина, благо, є, сіли, поїхали, відпочили куди-то. А хотілося б тут по місту вже відпочити. Усі разом люди вирішили розчистити багаторічний смітник в районі вулиці Алмазної. Бо ходити через хачі бур'яну, кажуть, вже навіть моторошно. Ця свалка тут існує, не знаю, скільки десятків років. Ніхто її особо не убирає, нікому вона не принадлежить. З двох сторон є два заброшених дитячих сади, які теж вже благополучно все завіла. Юлія зібрала небайдужих мешканців, запаслася рукавицями, сміттєвими пакетами, замовила подрібнювач для сухостою та придбала десяток саджанців берези. Усе заради того, щоб замість сміттєзвалища з'явився затишний березовий гай та нове місце для прогулянок. Середня висота дерева 1,62 м. Я вже говорила, купили такі великі спеціально для того, щоб їх не викопали, ніхто к себе во двор її не унес і, надіюсь, не зламали. С них хотим начать, дальше можно уже и поменьше сажать. Когда люди привыкнут, что у них растут нормальные деревья, я думаю, можно будет и что-то другое посадить. Средняя цена, если не ошибаюсь, 500 гривен дерева. Поки одні мешканці пиляли сухості, носили сміття і купали ями для дерев, інші відсиджувалися осторонь, підтримували суботник на відстані морально. Это хорошо, конечно, что убирают. Тут є з дітьми проходять, ходять. Тим часом купи сміття на очах зменшувалися, дика рослинність знищувалася. І вже до кінця дня на місці занедбаної ділянки з'явився затишний гай. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі згорів склад вторинної сировини. Постраждав металевий ангар з відсортованими відходами. Будівля згоріла ущент разом з дорогим обладнанням. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. З вогнем боролися 11 ДСНСників та 3 пожежні автомобілі. Ускладнювалося гасіння пожежі – це відсутність на даній території протипожежного водопостачання. На об'єкті були відсутні системи протипожежного захисту та на території була відсутня система протипожежного водопостачання. Найближчий пожежний гідрант знаходився на відстані 800 метрів від даного об'єкту.
Поповнення у котячому будиночку. Рік тому у дворі звичайної багатоповерхівки на вулиці Калиновій у Дніпрі з'явився будиночок для чотирилапих безхатьків. Облаштував його місцевий мешканець Дмитро Колоколов. Мініатюрну хатинку для пухнастиків навіть систему обігріву оснастив. Першою помешкання обжила улюблениця двору кішка Муся. Протягом року пожильцями двоповерхової домівки стали три кицьки, а нещодавно одна з них народила майже 10 кошенят. Ще кількох пухнастиків підкинули. Вільного місця у будиночку тепер обмаль, тож меценати котячої квартири підшукують малечі домівки. Зараз вже їх там 15 штук, 3 мамочки і 15 котят. В общем, уже целое семейство. Будем раздавать, да, обязательно. Ну, уже есть люди, которые хотят взять. Ну, подрастут, будем раздавать. 18-річна дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучі вже привчила своїх вболівальників до перемог. Найкраща спортсменка 2019 року і чемпіонка багатьох міжнародних турнірів нещодавно отримала ще й найвище спортивне звання – заслужена майстерка спорту України. Відкритий одним з перших привітав спортсменку. Місяці перебування за кордоном і насичений графік. Карантин застав Ярославу Магучих на тренувальних зборах у Португалії. Там спортсменка готувалась за спеціальною програмою. Ми були в маленькому місті, там було мало людей, але теж виходили. На пляжі виходили тільки ті, які бігають. А так, під кінець ходили в масках. Тоже ходили в масках таких и шлемах в магазинах. Тренировочный процесс проходил по одной тренировке. Мы постоянно тренировались на пляже, потому что укреплялись, делали разные упражнения и дышали свежим воздухом. Ярослава показує свої нагороди, їх у неї чимало. Цей кубок – спогади про перемогу у найпрестижнішій серії міжнародних турнірів World Athletics Indoor Tour. На ньому цьогоріч дніпрянка встановила новий світовий рекорд серед юніорів. Взяла висоту 2 метри 2 сантиметри. 2.01 – це рекорд світу серед юніорів. Він принадлежить їй же. Якщо вона зараз справиться з цією висотою, то і вона з нею справляється. У 2020-му Ярослава Магучих у гарній спортивній формі. Виграла один за одним 6 великих турнірів – у Німеччині, Словаччині, Шотландії, Норвегії та Львові. А далі усі змагання відмінили. Тільки приїхали на збори, то відмінили головний старт. Ми будемо нічого не міняти. І в середині збору нам там відмінили чемпіонат світу, потім відмінили чемпіонат Європи. И мы понимаем, что вот вирус, но все равно нужно тренироваться. И на самом деле эта ситуация покажет, кто может выжить в таких условиях, вот карантина, заниматься, все бегать и показывать потом хороший результат на соревнованиях. Ярослава Магучих розпочала займатися стрибками у висоту 10 років. Білет у великий спорт їй дала Дніпровська спортивна школа номер 3. У юнацькому віці вона виграла всі змагання і встановила кілька світових рекордів. Її блискуча спортивна кар'єра схожа на казку. Хоча ще кілька років тому вона про це й не мріяла. Когда я выиграла юношеский чемпионат мира в Кении, ну, это был хороший результат. Но, понятное дело, все понимали, что я еще юноша, мне еще расти, расти, укрепляться и дальше показывать результаты. То тогда никто и не представлял. Конечно, там мечтала, вот, ну, с 2017-го я и мечтала попасть на Олимпиаду, все, вот, поеду, отберусь. Но в следующем году... На чемпіонаті світу серед дорослих у Катарі Магучих буквально стрибнула вище голови – 2 метри і 4 сантиметри. У доробку – срібна медаль та новий особистий рекорд. А за підсумками 2019 року в юну зірку визнали кращою молодою легкоатлеткою світу. Мій тренер говорила, ну ти можеш, ти 2.02, вон як взяла, красиво, чисто. Така, да, можу. І от з третьої попитки, коли я взяла 2.04, така, все. Така, вау, я взяла. Ну і все, і на цьому ми вирішили закінчити, тому що все-таки емоціонально, ще молода спортсменка емоціонально вже вихлеснула свої емоції. Тепер нова сходинка – звання заслуженої майстерки спорту України. Ярослава каже, для неї це виклик. Це дуже багато для мене, значить, що 18 років я отримала заслужений майстер спорту. І для мене це якась ступінь ще вище, мабуть, і мотивація працювати і тренуватися, несмотря ні на що. Нині Ярослава навчається у Дніпровському вищому училищі фізичної культури та зізнається, на навчання залишається зовсім мало часу. Усе життя займає спорт. Її заповітна мрія – стати олімпійською чемпіонкою. Тож тримаємо кулаки. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам яскравих перемог та міцного здоров'я. Залишайтеся з відкритим. До зустрічі у наступних ефірах. На все добре.